Комунальний ревізор продовжує свою роботу. Щоденна рубрика нашого телеканалу знайомить глядачів з трудовими буднями комунальних підприємств міста. Сьогодні в полі зору працівники прилуки тепловодопостачання, які наразі виконують роботи за адресою Київська, 313. Проводиться заміна тепломережі діаметром 159, довжиною дві нитки 60 метрів. Після гідравлічних випробувань труба не витримала, і після розриття видно було, що потрібно її заміну. Заміну тепломережі виконують 5 працівників прилуки тепловодопостачання та 2 одиниці спеціалізованої техніки. Спочатку була розрита траншея та розкриті бетонні плити, а далі… Демонтована стара труба, замість неї протягнути тросбу, і тросом ми будемо затягувати нову трубу, постійно зварюючи, і так само ж її гідроізолюємо і теплоізолюємо. І потім, після відповідних випробувань водою, ми будемо їх і закривати, і, як кажуть, буде вже ця траса у нас буде готова. Дана тепломережа відповідає за опалення та постачання гарячої води для мешканців одразу кількох будинків. Це котельня Київська 200 за Убером знаходиться, вона обслуговує і район Київська 216, Пушкіна 78, Київська 186. І 313 район теж. На цьому об'єкті комунальники працюватимуть не менше тижня. Виконують свої роботи і працівники комунального підприємства «Послуга». Їм додаткової роботи додають самі ж прилучани, які зносять сміття просто посеред вулиці, обабіч дороги. Так комунальники вимушені час від часу ліквідовувати такі стихійні сміттєзвалища. Сьогодні «Послуга» виконувала відповідні роботи по вулиці Садова. Два роки тому тут був контейнерний майданчик, і за проханням мешканців цього мікрорайону ліквідовано цей контейнерний майданчик. І комунальним підприємством «Послуга» надається така послуга кожний тиждень, раз на тиждень, у п'ятницю в 11 годин дня приїздить спецтехніка для збирання побутових відходів. І от мешканці не носять у машину, а роблять стихійне сміттєзвалище. Чи то за звичкою, чи то з якихось інших мотивів, люди продовжують виносити сміття на це місце. І це при тому, що в місті функціонує майже 80 контейнерних майданчиків, а це більше 200 контейнерів. А також регулярно надається техніка, яка забирає сміття. Між тим, працівникам комунального підприємства «Послуга» доводиться як вручну, так і з залученням спеціалізованої техніки ліквідовувати такі сміттєзвалища. Це не тільки проблема цього району, проблема у мікрорайоні Ракитне, там кожного тижня там два контейнерних майданчики, і також розміщений великий контейнерний 12-кубовий контейнер. І через день ми забираємо 12-кубовий, і дівчата кожного тижня ходять прибирати мікрорайон Ракитний. Крім того, працівниками комунального підприємства виконуються й інші види робіт. Зокрема, комунальники продовжують скошувати траву та наводити лад в історично-парковій зоні міста. Покошена вулиця Зимська, вулиця Вокзальна. На тій неділі був мікрорайон БАМу покошений. Все це треба прибрати. 19 у нас підсобних працівників, і все це треба встигнути. На даний момент історично-паркова зона, майже ще нам пару днів дочистить бур'ян на плитці. Так що ми виконуємо для мешканців нашої громади багато такої корисної роботи, і прикро, що не цінять. Паралельно працівники комунального підприємства «Послуга» щоденно здійснюють прибирання на закріплених дільницях та виконують сезонні роботи. Прибираємо кожного тижня воєнне містечко, Ракити, БАМ, 13-ту школу. І ще оце в літній період, у ці літні, коли дощі постійно йдуть, ми здійснюємо ще, щоб не було затоплення, очищення ливневих решіток. Тож комунальний сектор нашого міста працює в штатному режимі, а ми продовжуємо висвітлювати діяльність кожного підприємства.